Вуглеводень проти екологічно чистого палива, або коли прогрес науковий підтискає і місцями навіть перемагає застарілі, вже відверто небезпечні для існування планети технології. Новий електромобіль від Тесли у спринті на 400 метрів у Терноса – дорогучому бензиновому Ламборгіні. Організатори зійшлися на тому, що заїздів буде два. Вдалий старт електрокара і жодного шансу засумніватися в перемозі Тесли. Американець вів вперед усю дистанцію, утім італійський суперкар наполегливо скорочував відрив. Глядачі кажуть, якби дистанція була хоч трохи більше, переможцем міг стати Ламборгіні. На другому старті водій утричі дорожчого за Теслу італійця вже гав не ловив. І цього виявилось достатньо для реваншу. Електрокар гідно змагався, але на фініші програв 14 сотих секунди.